15 грудня в Дунайському центрі професійної освіти пройшов спортивний захід «Козацька наснага». Взяли участь команди груп ММ-221, ММ-222, З-221, М-221. Захід розпочався зі звучання Державного гімну України, а потім присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників. Спортивні патріотичні змагання стали вже традиційними для цього закладу освіти. Хлопці змагалися у конкурсах «Перетягування козака», «Метання молота», змагалися у влучності в конкурсі боулінг, демонстрували силу в армреслінгу, не забували про братерську допомогу в конкурсі транспортування пораненого, змагалися на швидкість в естафеті тощо. Підтримували хлопців вболівальники. Щедрі оплески підбадьорювали козацький дух. Справжньою прикрасою спортивного свята конкурсу «Козацька наснага» були виступи ансамблю сучасного танцю «Фентезі Денс», керівник та хореограф Світлана Кічук. Гостями спортивно-патріотичних змагань були військовослужбовці прикордонних підрозділів Денис Ротар, Максим Дімов, Антон Господенько, які працювали у складі суддівської колегії та нагороджені команд. За результатами спортивних змагань у загальному заліку четверте місце посіла група М-221, третє – ММ-221, друге – З-221, перше місце виборола ММ-222. Вручала дипломи голова суддівської колегії, тимчасово виконуючий обов'язки директора Дунайського центру професійної освіти Валентина Іванова. Це традиційний такий творчий конкурс «Козацька наснага», але він щороку в нас відрізняється тим, що в нас діти не готуються, вони не знають, яке буде завдання. У них нема домашнього завдання, це дійсно їм такий, знаєте, скажімо так, новинка або невідомо, і вони дійсно проявляють свою фізичну підготовку, свою військову і свою витримку. Організатором та координатором підготовки та проведення стала керівник фізичного виховання Алла Гніліченко. Дякуючи нашому керівництву, ми маємо дуже гарні укриття, і в цей важкий для всієї країни час, в війну, ми можемо працювати вживу з дітьми, щоб вони нас бачили і відчували навчання на собі, а не дистанційно. Цей захід в даний момент на сьогодні, в такий важкий час, в війну, ми вважаємо, що ми на своєму робочому місці повинні допомагати воєнним, бо вони там борються за наше мирне життя, за наш оцей сміх дитячий, який ви сьогодні чули. Тому ми маємо в цьому місці, в навчальному закладі, допомагати їм. Після нагородження команд учасників пригостили козацькою кашею, яку приготували майстри виробничого навчання Олена Данукалова та Валентина Мельник. Козацька наснага стала справжнім святом сили, духу та козацького братерства. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини.